Що тут написано, Дай? Що там? Вам відповідаю, що тут, блядь. Закриваємо Влада страху, а тут що? Toyota RAV4 і ми знімаємо голову. У нас там течка масла. Так що цей Кент в штанах у Влада, він знає, що там. Я вам відповідаю. Що Влад, блядь, що цей Кент? Що це тачка, всі знають, що там. От така от печаль біда. Toyota не ламається ніколи. Кстати, блядь, на удивление, тут все так вибрито, наче тут А милий двигатель. Да? Ну тут вимито свіже. Таке чувство, наче, блядь, хтось тут, сука, був, а ти під якогось переробляєш, понял? Ну приблизно десь так, мабуть, і є. Ага. Бо ще якась така сука зажала. Ще все, хтось блядь, пригнав на прям. мотузку, нахуй. Ну, коротше, блядь, зараз все буде хорошо. Всім пока.